пішки прийду, подивлюся, погуляю та й піду. А тепер буду частіше, тому що йолочка наша вже є. Гляньте, красоту яку. Полтавка Варвара Голуб прийшла подивитися на міську новорічну ялинку. Її на площі біля обласного театру монтувати почали 6 грудня. Нині перевіряють справність гірлянд, каже електромонтер Сергій Кравченко. Тут більше 8 тисяч шаров, шариків маленьких, які зв'язані в своїй секції, працюють з контролера, який ними управляє, малює малюнок із них. Вони всі зав'язані між собою, на них стоїть програма. Висота штучного дерева приблизно 22 метри. Електромонтер Станіслав Лунгу перевіряє ілюмінацію на огорожі поблизу ялинки. Монтуємо провод на додаткове живлення, на всякий пожарний, можна так сказати. Кожен рік перевіряємо, ми на базі перевіряємо ілюмінацію і як перевірили, то я ж починаємо її вішати. І ще як повісили, ми теж перевіряємо, чи вона світить, чи працює. Якщо є якісь неполадки, то ми зробимо до відкриття його все. Тобто, щоб в нас було все світилося на відкриття. Зараз проходять пусконалагоджені роботи ілюмінації ялинки, також паркана і шатра біля самої ялинки. Також сьогодні підключається деяка ілюмінація, яка знаходиться на вулиці Соборності біля Сонячного та Петровського парку. І проводяться додаткові ще роботи по корпусному парку. Остаточний перед запуском. Роман Бичкола із родиною приїхав до Полтави у справах із Гадяча. Враження дуже хороші, тільки ж хотілося, щоб її включили ще також. Чекали, нічого, ще думаю, ще приїдемо, хочеться глянути вечором. На кожен Новий рік ми тут збираємося, святкуємо Новий рік, фотографуємося, якісь смішні відео знімаємо, там загружаємо в історії. Це все пам'ять і кожного року чекаємо цю ялинку на це відкриття, щоб коли немає снігу, особливо ялинка створює таку якусь новорічну атмосферу. Як телефоном повідомив директор підприємства декоративні культури Сергій Сілаєв, нових прикрас цього року не купували. На утримання ялинки із бюджету громади спрямували майже 125 тисяч гривень. Це, зокрема, на монтажні роботи та охорону. Минулого року ялинку у місті відкрили 19 грудня. Тоді на її утримання із міського бюджету витратили понад 100 тисяч гривень. Це на електропостачання та охорону. Відкриють новорічну ялинку у Полтаві 19 грудня о 16 годині. Працюватиме вона до 14 січня, каже директор підприємства декоративні культури Сергій Сілаєв. Відтоді її комунальники почнуть розбирати. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.